чекали цього з першого дня, як Сергій Вікторович виклав це в своїй сторінці, що буде презентація, і одразу купили білети, як тільки вони з'явилися в продажі. Перед презентацією відбувся аукціон. Зі сцени опери продали дві картини львівського митця Левка Скопа та книги. 16 тисяч гривень раз. Нагадую, що на цій книжці є автографи людей, які будуть ставити пам'ятники через 40 років. Одному за перемогу над Росією, іншому за літературу. 16 тисяч гривень раз. 17 тисяч гривень раз. У нас особливий день, і ми захотіли провести його скромно, але особливо. І в нас є дві причини прийти на цю презентацію. Перша – це те, що ми вирішили закласти таку хорошу основу для нашої сім'ї. Я впевнена, що наші майбутні діти вивчатимуть в школі творчі Жадано. А друга – ми хочемо підписати книги і організувати збір для наших друзів, які зараз служать на гарячих напрямках. І маємо надію, що ці книги допоможуть нам зібрати кошти на їхні потреби. Доброго вечора! А мені не лишається нічого іншого, як читати вам вірші. І жінка з чорним, як земля, волосся, яку я знаю вже стільки років, живе собі. Це скільки років? Та це тоді вже було стільки років. Зараз про це писати не пристоє. Яку я знаю вже стільки років, живе собі, не перебачить зовсім поміж вогнів і вечірніх морків. Поміж світла і гарячого листя, поміж стін і пташиних криків. Поміж підземних русел, щоб переплилися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в курці телефон і фляву. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. До нової збірки «Скрипниківка» увійшов 51 вірш, написаний до початку повномасштабного вторгнення і після. Коли я писав другу частину цієї збірки, я думав, що все це в один рукопис не вкладеться. Але потім дописав, подивився, і всьому цьому парадоксальним чином є якась одна думка, є якась одна нота, нота того, наскільки важливою для нас є мова, наскільки великими є її можливості. І навіть попри те, що час від часу мова може нам зраджувати, мова може десь виявляти якусь слабкість, все одно вона нас зміцнює, вона нас повертає до тями, вона дає нам дуже великий ресурс. Тиша така, ніби хтось довго кричав, що його не люблять. Світло таке, наче загоїться рани. Дерева схожі на демонстрантів із прапорами. Так народжується потреба свободи. Ясна річ, що все це дається сьогодні дуже дорогою ціною, і ми справді платимо якусь невимовно високу ціну за всі ці речі. Але мені здається, важливо все-таки зафіксувати ці зміни і не дати їм зворотнього шляху. Щоб ці зміни, які з нами сьогодні відбуваються, щоб вони справді дали якусь нову якість країні, суспільству в майбутньому, завтра, післязавтра. Загалом у Львові вдалося зібрати 260 тисяч гривень. Про це повідомив Сергій Жадано у соцмережах опісля презентації. Хай залишить собі мої рукопис, моє срібло, моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Іван Кадосько, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. Дякую.